Народження автомобіліста і дорожника святкують в Україні останньої неділі жовтня, починаючи з 1993 року. Якщо ти відносишся до роботи відповідально, якщо працюєш з задоволенням і знаєш, що ти робиш добру справу, тому це не важко. У нас багато автомобілістів, тому і, напевно, я гадаю, що це дуже велике свято. І я їм просто бажаю бути дуже уважними на дорозі, завжди дивитися і забезпечувати безпеку дорожнього руху, і обов'язково бути ввічливими друг до друга. Ну, ми тут такі, знаєте, ветерани, що вже більше 30 років працюємо на транспорті. Щоб далі у нас була спокійна обстановка і робота. Хочу побажати хороших доріг і вдячних пасажирів. Працівників дорожніх організацій, автотранспортних підприємств, перевізників, патрульних поліціянтів тощо, представників галузі автомобільного транспорту і дорожнього господарства привітали в Закарпатській обласній адміністрації напередодні професійного свята. Побажати особистого щастя, міцного здоров'я, успіхів у роботі. І, звичайно, нагадати, що дорожня галузь, автомобілісти – це, в принципі, лице держави, і багато факторів залежить не від особистих людей, які приймаються, а від загальної ситуації, яка є у суспільстві. І, звичайно, у нас багато проблем, але дуже багато робиться, і я надіюся, що ці роки, ці зміни, які всі очікують, стануть переломними, вийдемо на якийсь новий рівень. Ми хотіли також обласна адміністрація, обласна рада привітати кращі колективи, бо привітати кращих працівників, тих же самих водіїв, тих же самих техперсоналу, який працює і робить для краян важливу річ, таку як перевезення автобусні або ремонт тих же самих доріг. Почесні грамоти та подяки урочисто вручили майже 40 десяткам найкращих представників автомобільної і дорожньої галузі краю.